10 сучасних атракціонів з'явились у центральному парку міста Кам'янське. Ними доповнили вже існуючий арсенал розваг. Тепер атракціонів 18. Старі, зокрема, чортове колесо повністю відремонтували. Крім того, в парку посадили 850 дерев і близько 4 тисяч кущів. Рулонним газоном вкрили 11 тисяч квадратних метрів, а вдвічі більшу тротуарну зону вистелили плиткою. Тут 5 фонтанів, тут зона спортивна для маленьких дітей, для дітей більш старшого віку, для пенсіонерів, які можуть поіграти в шашки, в доміно. Здесь самый большой в Украине памп-трек. У нас зона для детей с особыми потребностями. Насколько я знаю, это впервые в Украине мы сделали такую детскую площадку. Также есть зона отдыха барбекю, где люди могут жарить шашлыки и отдыхать. Для тварин також є своя зона. Тут можна вигуляти песика, покататись на конях і відвідати міні-зоопарк. Крім того, в парку відреставрували і головну адмінбудівлю. В ній з'явилась кімната матері та дитини, а також медпункт. Відеонаблюдення встановлено, безплатний Wi-Fi, перекриваючи всі зони парка в будь-якому дальньому галку. Право на урочисте відкриття парку дісталось нареченим. 30 дівчат у весільних сукнях пройшли парадом. Усі поки не заміжні, крім одної. Аліна та Олег побрались просто у День міста. Ми участвували як пара. Там були одні невести, а ми одна пара були. Як новобрачні. Пройшлись по одній лейці до фонтану. Зараз хочемо все просмотрети. Ну, красиво, дуже. Дійсно, на рівні по-європейськи. Раньше не так было, если честно. Раньше было вообще бэ. Сейчас появилось много зеленого, и это хорошо. Новый парк меня очень впечатлил, особенно новые фонтаны и отлично выложенные дорожки. До этого был простой асфальт, и после зимы это просто была разруха. Было грязновато, мало всяких, ну не знаю, достопримечательностей. То есть особо не на что было смотреть. А сейчас? А сейчас, ну, небо и земля по сравнению с тем, что было. Тот парк, который мы знали, который был у нас в городе 40 лет и ни разу не ремонтировался, он полностью видоизменился. Я очень благодарен нашему губернатору Валентину Михайловичу Резниченко за то, что городу выделили финансирование. Всего это стоило 72 миллиона, из которых 52 миллиона выделил областной бюджет. Да, очень хорошо сделали, качественно, вообще радуется людей много. Ну, такое сделали счастье. Сейчас все хорошо, мне сюда прям хочется ходить и ходить. Мне больше всего понравилось, конечно, спортивная площадка замечательная. Вот эти велосипедные горки, я теперь вообще... Я просто думаю, сколько дітей буде сюди ходити, не тільки там курити, чи пиво пити, чи що, а займатися спортом і розвиватися. Поруч зі спортмайданчиком для футболу, баскетболу і волейболу розташувався сучасний скейт-парк. Це скейт-парк, от, скажімо, по величині радіуса, по висоті, є одним із найкрупніших в Україні. Есть в Харькове и в Киеве похожие. В Днепропетровске такого вообще нету. Он и предназначенный для 4 видов спорта. То есть это роллер-спорт, это BMX, это скутеринг, ну, самокаты и скейтбординг. Веде до скейт-парку незвичайна алея. Над головами у відвідувачів 7 геометричних арок. Затемно вони створюють різнокольорову ілюмінацію. Однак милуватись нею всю ніч не можна. Парк буде відкриватися з 7 утра і закриватися в 23.00. Атракціони будуть працювати в вихідні дні з 11:00 до 23:00, в будні дні з 2:00 до 23:00. Суботній день міста кам'янчани завершили з погляданням фейерверків, а також світлодіодного, кріо та фаєр-шоу. Юлія Красовська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.